Вітаю, шановні телеглядачі. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. На одному з пляжів Миколаєва співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з правоохоронцями пояснювали жителям міста правила безпечної поведінки на воді. Таку роботу рятувальники виконують щодня. Сьогодні співробітники Миколаївського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій патрулювали на пляжі Прибій на річці Південний Буг у мікрорайоні Варварівка. Було ознайомлено людей з основними правилами безпечної поведінки на воді. За результатами рейдів було вручено агітаційні листівки. Розкажемо вам. Я, звісно, знаю, що ви спасатель, розкажемо вам. Я по гражданці можна, так. Да, основні правила поведінки на воді. Рятувальники спільно з правоохоронцями патрулюють пляжі щодня, адже тільки протягом останньої доби в Україні загинуло на воді 21 людина. Тому про правила розповідають усім, кого зустрічають на місцях відпочинку. Їм було нагадано правила безпечної поведінки на воді, а також було суворо вказано, як їх необхідно дотримуватися. У Миколаєві презентували результати реалізації міської програми «Теплий Миколаїв». Мешканці одного з будинків взяли кредит у банку, зробили комплексне утеплення і вже отримали 30% компенсації від міста. Мешканці цього будинку провели загальні збори, під час яких прийняли рішення взяти участь у програмі «Теплий Миколаїв». За цим проєктом держава, місто та область компенсовують людям кредит на ремонт будинку. Ганна Коренда розповідає, процедура була нелегкою, але справу довели до кінця. Їх будинок став першим, у якому комплексно утеплили фасад. Посчитали розход матеріалу, вибрали собі підрядника. Порахували витрату матеріалу, обрали собі підрядника, звернулися в банк. І ось коли запрацювала державна програма. Тому що більше всього відсотків відшкодування – це державна все-таки підтримка. Від 40% до 70%. Міська програма у нас весь час працює, а ось з державною важко. Потрібно розуміти, коли у банків є фінанси. Ось 19 квітня в цьому році тільки запрацювала ця програма. Ми були першими, у нас всі документи були готові. Загальні збори ми провели ще восени, ще у жовтні минулого року. Паспорт фасаду був готовий, підрядник був готовий. Ми першими подали документи. Минулого року мешканці цього будинку, який розташований на вулиці архітектора Старова, 14, скаржилися на умови проживання. Людей не влаштовувала температура повітря у квартирах взимку. Жителі кутових квартир скаржились на холодні стіни, на те, що утворюється грибок. Розуміли, що потрібно утеплити правильно будинок. До того люди утепляли, хто як могли, своїми силами, своїми коштами. Хто п'ятий пінопластом, ну хто як, і хто взагалі не розумів в якості нічого. Кількість ОСББ, які цьогоріч взяли участь у програмі, порівняно з минулим роком зросла. У цьому році першочергово було виділено 3 мільйони гривень на компенсацію по теплим кредитам. Але враховуючи, як ефективно почав працювати Центр енергоефективності, кількість ОСББ, які побажали прийняти участь у державній програмі, у нас порівняно з минулим роком зросло у 3 рази. Тобто, якщо в минулому році у нас було 11, то на сьогоднішній день це вже більше 40. Відповідно, ми вийшли з пропозицією до депутатського корпусу збільшити суму, передбачену для компенсації. Сьогодні у нас загальна сума складає 8 мільйонів гривень, 5 з яких вже витрачено на компенсацію. Тобто люди, зокрема це ОСББ, отримали від міста 30% від вартості свого кредиту. Тим самим зменшило свої витрати на енергомодернізацію. На наступний рік коштів на компенсацію кредитів буде більше, обіцяє Олександр Омельчук. До кінця року ми розраховуємо, що 3 мільйонів вистачить для того, щоб задовольнити заявки всіх ОСББ, які надходять до Центру енергоефективності. Ну а в наступний рік в програмі ми передбачили вже 10 мільйонів, тому що розуміємо, що цей процес уже ми зрушили з мертвої точки, і кількість бажаючих буде тільки збільшуватися. 39 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на сьогодні отримали грошову компенсацію – 5 мільйонів гривень за програмою «Теплий Миколаїв». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І ранковий блок новин на цьому ми завершуємо, а у ефірі телеканалу «Миколаїв» триває новий день. Дівчата намагаються підняти вам настрій від самого ранку, тож залишайтесь з нами, а ми повернемось о 13:30.